Бачиш, добре, ми говоримо про головні події дня, що минає. Подробиці у матеріалах наших репортерів. Вінниччина знов скорбить. ЗНО у розпалі, тести здають і жителі Сходу. Комуналка дорожчає. І знову жертви АТО. Після нападу терористів на Донбасі загинуло троє військових. Сталося це у ніч проти 27 червня після збройного штурму 95-ї Житомирської бригади. Серед загиблих – 40-річний Андрій Коган з Вінниччини. Наразі тут проживають його батьки. Сам же військовий останній час мешкав із дружиною у військовому містечку села Висока Піч Житомирського району. У тамтешній райраді вирішують, де поховати героя – чи на Житомирщині, чи на Вінниччині. Трагедія сталася під час перемир'я, а вже за 4 доби по тому антитерористичну операцію відновили. О 22 годині 30 червня сплив термін дії одностороннього припинення вогню. Про це йдеться у зверненні президента, опублікованому на його офіційному сайті. Глава держави наголошує, що в 10 днів перемир'я Україна демонструвала всьому світові свою відданість мирному способу врегулювання спровокованого ззовні конфлікту. Цим самим здобула міжнародну підтримку. На жаль, у відповідь отримала більше сотні випадків. Випадків порушення миру зі сторони бойовиків і 27 загиблих оборонців. Відмітив і рішення Ради Російської Федерації щодо скасування рішення про введення військ на наші землі. Назвав його позитивним, але символічним. Петро Порошенко закликав мешканців окупованих територій дати відсіч нападникам. Останнім гарантував непритягнення до кримінальної відповідальності за умови, якщо ті добровільно складуть зброю. Президент акцентував увагу на тому, що мирний план як стратегія для України та Донбасу залишається в силі, але здаватись терористам без бою ніхто не буде. Ми будемо наступати і звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам, мародерам. Всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю та руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. На нас відповідальність та вболювання за кожне мирне життя, яке, не приведи Господи, може обірватися під час військової або антитерористичної операції. Але життя продовжується, і молоді люди заради світлого майбутнього прагнуть до освіти. Наразі в Україні розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Серед тих, хто бере у ній участь, багато абітурієнтів зі Сходу України та Криму. У червні вони пройшли перереєстрацію на сайті Українського центру якості освіти. Скласти тести на Вінниччині виявили бажання майже півсотні мешканців Південного Сходу. Проводять ЗНО в школі номер 31. Сьогодні оцінювали знання з географії. Як це було? Далі у сюжеті. Продовж 15 днів у Вінницькій школі номер 31 проходитиме додаткова сесія ЗНО. Серед абітурієнтів – донеччанка Аліна Димніч. На батьківщині тестування відмінили, тож через сайт Українського центру оцінювання якості освіти дівчина перереєструвала місце здачі іспитів. Вінницю обрала, бо тут живуть родичі. Звісно, було страшно, все-таки, як другий город, незнайомі лица, і все, ну, все-таки ризикнули. Землячка Аліни Ліза Євсєєва свій перший іспит з географії також вирішила скласти у Вінниці. Каже, місто добре знає. В другий город би я не їхала, тільки Вінниця. У мене тут теж родственники. Тут як-то все своє рідне, сюди кожне літо їжджу. Тут не так страшно. При перереєстрації абітурієнти зі Сходу України вказували адресу тимчасового перебування у Вінниці. Для тих, хто не має тут родичів, на період тестування надають кімнату в гуртожитку. Хто не мав місця, де поселитися, ми їх направляли до університету, до людини, яка цим займається в цьому університеті, і вони їм надаються гуртожитки. На Вінниччині єдиним пунктом тестування є школа номер 31. Сюди і приїхали майже півсотні учнів зі Сходу України та Криму. Найбільше абітурієнтів хвилювало питання, на якій мові з ними спілкуватимуться. Були дзвінки, чи будуть обмеження, наприклад, в мові, чи можна розмовляти у вас на російській мові. Я їх просто з теплотою зустрічала. Такі розмови і казала, не хвилюйтеся абсолютно. Якщо вам потрібно перейти на російську мову, ми перейдемо на російську мову. З трьох класів, де проводились тестування, один був російськомовний. Аліна і Ліза у Вінниці перебуватимуть до закінчення додаткової сесії ЗНО. Навчатися ж прагнуть у Донецькому виші. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Крапку на цьому ще не ставимо, далі розповімо про таке. Підлітки розтрощили кладовище. Вони на бігу сплять, на бігу їдять.
Липень українці зустрічатимуть із новими тарифами на воду, квартиру та опалення. Зростання цін на комірне викликане подорожчанням у травні газу для підприємств ЖКГ на 56%. Та нинішній стрибок вартості послуг не межа. Це буде тривати, аж доки тарифи не досягнуть економічно обґрунтованого рівня. Експерти припускають, може знадобитися років із 4. До того ж, то одна із вимог головного українського кредитора – Міжнародного валютного фонду. Зараз в середньому українець віддає за світло, тепло і воду 15% щомісячного доходу. У Європі норма 20%. Наприклад, у Києві вода та водовідведення здорожчали в 2 рази, у Дніпропетровську – з 3 гривень до 8,40. У Запоріжжі за куб гарячої води будуть платити 23 гривні. Раніше було 10,78. У Львові ціни в середньому теж піднялись вдвічі, а от у Вінниці тариф залишається колишнім. На сайті Вінниця водоканалу з'явилось звернення, в якому спростовується інформація про зростання тарифів на водопостачання. Хочемо звернути увагу вінничан на те, що тариф на водопостачання та водовідведення у місті Вінниця залишається одним із найнижчих в Україні. Звичайно, враховуючи економічну ситуацію в державі та здорожчання усіх складових тарифу, КП «Вінниця водоканал» ініціює питання підняття тарифу. Але поки що офіційних рішень Національної комісії про підвищення тарифу немає. Невідомо, у якому відсотковому відношенні зміниться ціна на воду. Розкошелитись з 1 числа доведеться і курцям, адже з 1 липня дорожчують тютюнові вироби. Ціни на цигарки зростуть на 1-2 гривні. Це поповнить державну казну додатково на 20-25 мільярдів гривень, а до кінця літа ще раз подорожчує і алкоголь. В Європу лише після здачі відбитків пальців. Таке правило мають намір запровадити єврочиновники для українців, які мають бажання отримати дозвіл на в'їзд до ЄС. Попередньо це нововведення почне діяти наприкінці січня 2015 року, попри заяви посла Євросоюзу в Україні Яна Томбінського про відміну візового режиму до кінця 2014 року, в Європі все ж готуються видавати шенгенські візи за наявності відбитків пальців. Здавати їх потрібно буде раз на 5 років. Експерти припускають, що це пов'язано з видачею біометричних паспортів в Україні в наступному році. А оскільки обмін даними не передбачений, то для європейських консульств відбитки доведеться здавати окремо. А українських переселенців обмежують у правах. І не хтось, а сама держава. За інформацією обласного департаменту соціального захисту, на території Вінниччини проживає 1200 переселенців з Криму та Східних областей. Але це офіційна статистика. За підрахунками соцпрацівників, реальна кількість втричі більша. Усі зареєстровані втікачі з окупованих територій забезпечені тимчасовим житлом та отримують відповідну державну фінансову допомогу. В свою чергу правозахисники переконані, ці люди могли б розраховувати і на підтримку міжнародних гуманітарних організацій. Втім, через неузгодженість формувань у законі, статус вітчизняних переселенців не підпадає під міжнародне право. Вінницькі правозахисники відправили відповідне звернення до президента України Петра Порошенка. Законодавець називає внутрішньо переміщених осіб громадянами України, вимушеними мігрантами, громадянами України, які переселилися з тимчасово окупованих територій, тобто будь-як, але не особами, що переміщені всередині країни, як то визначено міжнародним законодавством. Чиста вода, житло, їжа, медична допомога – базові потреби, які забезпечують міжнародні місії. На тепер. Поки нема досконалого законодавства, люди не можуть чекати на відтермінування забезпечення їх базових потреб, які, якщо держава не може забезпечити, можуть забезпечити міжнародні гуманітарні організації абсолютно безкоштовно. За останні півроку індекс промислового виробництва на Вінниччині зріс на 1%. Для порівняння, по Україні цей показник впав на 4,6. За темпами виробництва область серед решти регіонів посідає 5-те місце, підрахували статистики. Маємо прогрес у таких галузях, як добувна і розроблення кар'єрів. Тут обсяги виробництва збільшились на 24%. Щодо переробної промисловості, то приріст спостерігається у виготовленні виробів з деревини, виробництві паперу, харчових продуктів, напоїв та поліграфії. А от у сфері постачання електроенергії, газу, пари та кондиціонованого повітря показники скоротились на 13%.
22 могили на кладовищі в селі Велика Ростівка Уратівського району розгромив 13-річний вандал. Хлопець після сварки з братом таким чином вимістив свою злість. Люди вимагали провести вандала коридором ганьби. Коли ж дізналися, що це підліток, не йняли віри. Ірина Дідук далі. Погром на кладовищі в селі Велика Ростівка стався серед білого дня. Однак цього ніхто не бачив. Правоохоронці перевіряли жителів довколишніх сіл, хто мав заплямоване минуле. Про 13-річного школяра дільничі і думки не мали. Він видав себе тим, що почав тікати з власного подвір'я. Шкодую, розкаюсь. І соромно теж. Мати підлітка каже, останнім часом син став озлобленим через нестатки в сім'ї та образи з боку більш заможних односельців. Він протестує просто проти нас всіх, протестує проти нашого образу життя, тихого, мирного, коли всі обіжають і ми не огризаємося. Вибух люті у хлопця викликала сварка з братом. На кладовищі він розтрощив 22 могили. Він нам показував під час відтворення. Брав за пам'ятники і тягнув на себе їх. І по ходу, виходить, от даний пам'ятник один лежить, йдемо в напрямку туди, і зараз покажу, де ще останні пам'ятники. Ось до пам'ятник ще одної захороненої людини. Це вже близькі та родичі, цей пам'ятник теж був звалений аналогічним способом. Ну, це родичі вже прийшли, поставили його назад, щоб люди не ходили по ньому. Я в п'ятницю прийшла, подивилася. Наплакалася та й пішла звідси. Люди просили, телефонували до мене, як до Великоростівського сільського голови. Шановна, ми вас дуже просимо, проведіть цю людину вздовж селом. Хай воно подивиться людям в вічі. Хлопців мати виховує сама. Крім них, у жінки ще двоє дорослих дітей. Аби відновити надгробки, готова навіть розпродати весь нехитрий крам родини. Буду просити і буду старатися, не знаю, кредит брати, возміщати все це, що він наробив. Без всяких балачок. За вандалізм у карному кодексі передбачене покарання у вигляді ув'язнення до 3 років. Однак хлопець неповнолітній, тож до нього судом будуть застосовані примусові заходи виховного впливу. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта. Біг заради гармонії. 2 дні без зупинки бігали по колу у парку Дружби народів спортсмени з 5 країн світу. За 48 годин кожен мав подолати якомога більше кілометрів. Змагалися бігуни і вдень, і вночі. Заради гармонії. Хто виявився справжнім марафонцем, знає моя колега Лариса Бондар. 261 кілометр за 48 годин пробіг юрист за фахом 60-річний росіянин Геннадій Літвинков. Він один з 5 десятків спортсменів дводобового марафону. Приїхав на змагання з Санкт-Петербургу, показав найкращий результат та здобув перемогу в турнірі. Цю нагороду я присвячую Україні. І крім того, маю надію, що п'яще місце в змаганнях допоможуть мені вступити до Національної гвардії. Кращою жінок виявилася Людмила Скализі. Вона за 2 дні подолала 238 кілометрів. Була внутрішня мета і мотивація зробити певну кількість кілометрів, щоб в своїх очах себе поважати. І ця планка була виставлена мною, і тільки із-за неї якби і бігаєш. У дводобовому марафоні змагалися спортсмени з України, Росії, Молдови та Білорусі. Чемпіонат проходив у парку Дружби народів. Для турніру обрали спеціальний маршрут – коло протяжністю у кілометр 120 метрів. Є лічильна комісія, вона фіксує кожне коло кожного бігуна. І таким чином за 48 годин бігуну потрібно, бігун якомога більше старається пробігти, якомога більше кілометрів. Обабіж бігової доріжки чергова команда лікарів допомагала тим, хто втомився, відпочити та набратися сил. Дали їй трошки водички випити і легенький зробимо антистресовий масаж, щоб вона зняти втому, і вона знову піде працювати на дистанції. А їжею спортсмени підкріплялися прямо на ходу. Кожні 4 години їм привозили гаряче. Постійно – фрукти, овочі та бутерброди. Ми стараємося, щоб їда була і питательна, і вкусна. Ну, звісно, вегетаріанська, тому що м'ясо воно тяжеле і тяжело нам буде бігати. А от така у нас легка буде, але все одно питательна їда. Раду Будан на змагання приїхав з Кишинева. Він менеджер в ресторані швидкого харчування. Вже має досвід в 4 та 12 годинних марафонах. І от вирішив перевірити свою витривалість у дводобовому забігу. Здесь все люди, которые приезжают, не хотят соревноваться с кем-то.
а іменно соревнуються з собою. Змагання у Вінниці пройшли вшосте. Швидкість бігу тут неважлива, головне – витривалість. Тож участь у чемпіонаті змогли взяти лише бігуни із досвідом у довготривалих марафонах. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Марафонцем можна і не бути, а ось просто побігати, аби вберегти мозок від старіння цілком. Тим паче, якщо вірити медикам, то саме біг сприяє збереженню розумових здібностей. День Конституції в місті Хмільнику відзначили концертною програмою під гаслом «Де дружно, там і хлібно». Організувала свято Аграрна партія України, аби об'єднати людей, додати їм позитивних емоцій та бадьорого настрою, що вкрай необхідно з огляду на нинішню ситуацію в Україні. Ми за Україну, ми за мир, ми хочемо, щоб в світі було все добре. І ми, як ніхто, патріоти. Безперечно, такі концерти, вони піднімають трошечки настрій на фоні того, що в країні все ж таки в нас неспокійно. І такими концертами, ну, може, трошечки відволікається, може, трошечки все ж таки думки стають, ну, і дійсно, казав, от хочу підтримати ведучі, що ми переможемо. Для хмільничан та гостей міста виступили шоу «Група Воля», танцювальний колектив «Національ», а також «Тріо Максимум». Представники Аграрної партії України переконані, люди в сільськогосподарських районах, навіть в найвіддаленіших населених пунктах, повинні відчувати увагу, турботу і підтримку. На свято молодих виконавців зібралась не одна сотня городян та мешканців прилеглих сіл. Вікових обмежень не було. Танцювали хто як вмів, від найстарших до найменших. Дуже радісне свято, дуже добрі почуття, дуже гарні колективи виступаються, дуже чудово. Дуже вредний Ваня. Концерт, він дуже піднімає людей, він згуртовує людей. І я вважаю, таке робити треба частіше, а тим більше, коли такий свято. Настрій в нас чудовий, ну був би ще краще, якби в Україні був порядок. А так все чудово, настрій отлічний. Робота на землі годує людей в будь-які часи. І село є тією основою, на якій тримається держава. Тож Аграрна партія України прагне покращувати якість життя землеробів. Концерти в День Конституції провели ще в Жмеринці, а також в Полтавській, Чернігівській та Житомирській областях. У мене все. Я дякую, що довіряєте. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті, адреса сайту на екрані. Ну а випуск завершує прогноз погоди «Не пропустіть». Зустрінемось вже завтра, традиційно, о 19:00. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 2 липня у Вінниці мінливо хмарно, вночі та вранці короткочасний дощ, гроза, вдень без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 10, плюс 12, вдень 21, 23 градуси тепла.